Вітаю вас у прямому ефірі «Акценти». Мене звуть Ліна Щербина і наступні 45 хвилин присвятимо актуальним темам Запоріжжя. Традиційно чекаємо на експертів, які прокоментують наступні події. Свято новітніх технологій, з якими результатами завершився 4-й IT-форум у Запоріжжі, та які проекти можуть покращити життя міста вже сьогодні. Про це розкаже Валерій Еделєв, заступник Запорізького міського голови. Генії штучного інтелекту, юні конструктори робототехніки представили свої винаходи. Що можна робити за допомогою таких виробів? Та де навчитися перспективній справі, дізнаємось від Тетяни Жавжарової, організаторки фестивалю Green RoboFest. Крок до майбутнього. Через 15 років третину людської роботи будуть виконувати роботи. В цьому впевнені науковці. Кажуть, андроїди вже працюють медиками, вихователями і солдатами. Не відстає і Запоріжжя. У нашому місті провели фестиваль робототехніки Green RoboFest. Його учасники – школярі, студенти і викладачі. Як це було, дивіться у наступному матеріалі. Запорізький будинок культури захопили роботи. Всі вони як живі. І кожен зі своїм господарем, який і побудував андроїда. Найбільше тут дітей. Богдан Борець у свої 12 вміє власноруч паяти мікросхеми. І ще сам створює роботів. Ними управляє за допомогою Wi-Fi. У Богдана багато роботів. Песик, машина і навіть ось цей великий білий робот. Це робот, який був куплений, ми його усовершенствовали. Новий процесор, потім додали вход, управління по Wi-Fi. Він виключений, але він вміє руками двигати, ходити, допустимо, ходити в різні сторони, як ігрушка виходить. Але є і більш складні схеми. Наприклад, як ця – розумний дім. Її автор Вадим Робешко ділиться. Ідею запозичив з Європи, але вирішив зробити проект більш бюджетним. Тому купив китайські схеми і створив аналог. Все це коштує 15 тисяч гривень, тобто у декілька разів дешевше від закордонної продукції. Її частина – управління отопленням частного дому, которая управляет в зависимости от температуры, выставленных каких-то показателей. Таким образом позволяет экономить газ за счет того, что, например, когда человека нету дома, зачем включать отопление на полную мощность, если его можно просто поддерживать. Організатори розповідають, Green RoboFest просуває ідеї екології та безпечних технологій. Адже час не стоїть на місці і тенденції постійно змінюються. Тож такі роботи, впевнені їхні автори, скоро з'являться і у повсякденному житті. Ні одна стройка зараз не здається без системи автоматизації. Тобто питання автоматизації производственних процесів, інформаційних технологій дуже важливі. Именно поэтому проведение таких фестивалей очень важная, уникальная, наверное, возможность привлечь молодых специалистов, вообще молодежь к своему развитию в направлении, в этом интересном направлении. Також на фестивалі провели битву між роботами. Організатори заходу сподіваються, що ці андроїди та автомати – лише початок. І в майбутньому вони допомагатимуть кожному мешканцю нашої планети. Тетяна Жавжарова, організаторка фестивалю Green RoboFest, вже в нашій студії. Вітаю вас, пані Тетяно. Доброго дня. Ви організаторка цього фестивалю, тобто це ваша ідея, наскільки я розумію. Так, саме так. Я мама дитини, яка захоплюється роботами. І ось, оскільки в Запоріжжі не було цього, не було шкіл робототехніки, то, як голова громадської організації, взяла це в свої руки. І ось. Ви голова громадської організації? Так, я голова громадської організації «Екосенс». Як це пов'язано з робототехнікою? Дуже просто. Якщо дозволити кілька слів взагалі про організацію та все-таки про екологію. Ми більше 8 років займалися екологічною просвітою, розповідали дітям про зелень, про квіти, про рослини, розмовляли з ними, розмовляли. Ефект був різний, звісно, що зробили, що не зробили, парки саджали. Але подивилися, що діти хочуть чогось цікавого. І починати їм розповідати, давати листівки взагалі не цікаво. Читати підручники теж неефективно і не цікаво. З іншого боку, ми побачили, що сучасні діти цікавляться технологіями. І прийшла на думку те, що все це можна поєднати. У нас є досить гарні розробки, у світі, точніше, не в Україні, розробки відомої компанії LEGO Education.
Всі діти граються лего, цими кубиками, але мало хто знає про те, що у них саме теж, здається, це шведська компанія, але європейська, і вони багато уваги приділяють не просто тому, щоб дитина щось складала, але щоб вона робила це з певною метою і смислом. Відповідно, у Lego Education діти, якщо складають роботи, то вони складають роботів, наприклад, винахідників, або роботів, які досліджують планети, або роботів, які шукають рослини. Ну, не зовсім фантастика, а звикання до того, що може в дорослому житті трапитися. Ну, наприклад, там, вивчаючи робота бджолу, діти конструюють і слухають, що таке бджола, навіщо вони потрібні, ці бджоли, щоб без бджол рослини би не могли жити. І знову таки, Lego Education робить роботів не воїнів, не солдатів, а роботів-захисників, роботів-рятівників, роботів-помічників. Якщо сказати, знову повернутися до фестивалю Green Robo Fest, в Запоріжжі фестивалів таких великих робототехніків не було. Це фестивалі, на яких діти роблять маленьких роботів, змагаються у програмуванні, конструюванні роботів. Ми і багато із запорізьких батьків, ну, не багато, деяка кількість, їздили в Київ, бачили київські фестивалі, Дніпропетровські, ну, трохи заздрили собі, думали, от би в нас таке було. А ви їздили, ви вивчали просто, як вони організовуються, чи, можливо, ви дітей їздили? Ми з дитиною їздили, дивилися на ці фестивалі в якості гостей, думали, от би цікаво. На один фестиваль поїхали, на один не поїхали, тому що, ну, дорога, час. І мріяли, от би в нас таке було. Але ж такі конструктори, мабуть, коштують недешево. Ну, це найпростіший конструктор, так. Мені середньому пересічному запоріжцю вони не дуже доступні. Це такий один із найдешевших конструкторів, біля 7 тисяч гривень. Відповідно, ну, так, от візьміть собі. Ви собі принесли, покажіть, будь ласка. А я принесла один простенький конструктор, про який мріяла моя дитина, а також сусіди, а також інші діти. І почали думати, як би. І тут зустрічаємо досить цікаву таку людину, про яку, мабуть, багато хто знає в місті, це Ірайсат Магомедалієва, керівник соціальних програм «Запоріжсталі». Якось з нею зговорилися про дітей, ну так випадково. Вона каже, ось би, можете подаватися на наш конкурс, це цікава ідея робототехніки. Ми написали проєкт на те, що ми хотіли би купити конструктори, планшети і організувати навчання. У нас була вже ціла група батьків, дітей, які цікавляться електронікою, конструюванням та програмуванням. Були також наші знайомі, друзі, викладачі, яких ми трохи змусили попрацювати волонтерами. Ну, тобто фестивалю передавали навчання. Так, тобто ви запрошували дітей, які хотіли займатися робототехнікою, вони її вивчали безпосередньо для участі у фестивалі? Так. Саме так. Не зовсім для участі в фестивалі, а все-таки для себе, для розваги, для навчання. Ми влаштували спершу літню школу робототехніки, тому що, ну, по-перше, не було шкіл, по-друге, треба ж було спробувати, наскільки це буде цікаво запоріжцям. Ну, чогось не було у нас таких студій, ну, може, воно і не треба. Але виявилося, що люди, тільки дізнавшись, я б сказала, цілий ажіотаж був. Але, мабуть, і місця обмежені були? Ну, звісно. Не на всіх вистачає. Тому що ми закупили таких 5 конструкторів і ще більших, серйозніших для більших дітей, вже серйозних таких металевих конструкторів на платформі Arduino. Діти, які займаються, мабуть, знають про це. Ну, це вже такі електронні конструктори, які програмуються на C++, уже такі в дорослій мові програмування, яка є у промисловості або, ну, дорослому житті. Ці також на маленькі конструктори програмуються, не просто склав якісь детальки. Тут електроніка, тут моторчики, тут датчики. Діти програмують, складають, а потім програмують ці роботи. А запрограмувати можна на будь-що, чи тут в інструкції все прописано? Ні, інструкції є біля 4 проєктів готових, тобто ті, що є інструкція. А далі діти з допомогою викладача вчать, як працюють різні датчики. Вчать, до речі, і математику, і фізику. А діти взагалі-то у нас займалися з 6 років, моєму синові 8.
вчора виповнилося, якщо дозволите про це. Ми побачили, що студенти приходять до вузу уже знають, куди вони йдуть, або не знають. Але взагалі про таку спеціальність, як робототехніка, дуже багато звичайних батьків навіть не знають. Ну, є інженер, машинобудівник, мабуть, інженер там моторів, що ще. Ну, а між тим, робототехніка все більше входить у повсякденне життя людини. Не оминають увагою вже довгі роки цей напрямок і в кінематографії. Мої колеги підготували матеріал, де зібрали найпопулярніші фільми про роботів. Давайте подивимось. «Той, хто біжить по лезу» – американський культовий фільм 81-го року. Знятий режисером Рідлі Скоттом за мотивами роману «Чесняться андроїдам електровівці». Головна ідея – вся наша реальність може виявитися фальшивою і сфабрикованою. Після цього фільму започаткувалася голівудська мода на екранізації антиутопічних творів. Наразі у кіно стартує продовження оригінального фільму. «Ексмахіна» – британський незалежний психологічний трилер. У 2015-му його написав і зняв романіст Алекс Гарленд. Фільм присвячений експериментам зі штучним інтелектом. Стрічка зібрала більше 35 мільйонів доларів та отримала десятки нагород за кращі візуальні ефекти та за оригінальний сценарій. «Двохсотлітня людина» – екранізація фантастичного роману «Позитронна людина» Айзека Азімова та Роберта Сілвеберга. Стрічка знята у 99-му році Крісом Коламбусом. Глядачу розповідається про людяність та штучний інтелект, про рабство і свободу, про життя та смерть. Фільм був номінований на «Оскар» за кращий грим, а головну роль у ньому виконав комік Робін Вільямс. Робот на ім'я Чапі – науково-фантастичний фільм Ніла Блумкампа. Стрічку знімали у Південній Африці та Британській Колумбії протягом року. Сюжет розповідає про робота Чапі, якого захопили та навчали гангстери. Серед акторів – зірки Голлівуду – Сігурні Вівер, Гью Джекмен та Йоланді Фісер. «Я робот» – фантастика, створена за мотивами творів Айзека Азімова. Стрічку зняв австралійський режисер Алекс Прояс у 2004 році. Це історія про роботизовану техніку, що стала помічником і другом людині. Але залишилися і ті, хто не довіряє механізмам. Стрічка «Я робот» була номінована на «Оскар» за кращі візуальні ефекти. Пані Тетяно, вам знайомі якісь з цих фільмів? А як же? Оцей фільм про Чапі – це один із улюблених фільмів моєї дитини. Але, якщо дозволите, діти люблять мультики. І символом нашого Green Robo Fest став багатьом дітям знайомий мультик Воллі. Це про малого робота, який на далекій, мабуть, землі прибирав сміття. Всі люди покинули цю планету, тому що вона була завалена сміттям. І потім він знайшов рослину, почав дуже радіти і намагатися зв'язатися з космічним кораблем людей і показати їм, що ось рослини знову перетворюють планету на живу, дають їй кисень. Таким чином, ну, рослини, роботи – це те, що чекає на наших дітей ось уже найближчому майбутньому. На думку багатьох експертів, науковців, робототехніка – це одна із найпопулярніших професій, з якою стикнуться наші діти років уже через 10-15. Ви вже зараз готуєте так, їх до так. можливості. І вже у Запорізькому національному технічному університеті, якого ми запросили в якості партнера і на базі якого працює наша школа робототехніки «Smart Kids», у них вже є спеціальності, поки що спецкурси, немає окремого факультету робототехніки. Але, наприклад, на кафедрі мікронаноелектроніки вивчають мікроконтролери, це от серце робота, яке управляє. На кафедрі захисту інформації вивчають саме мозок роботу. Перспектива у Запоріжжі є, можна навчитися. А скажіть, будь ласка, 83 учасники фестивалю – це все учні організованих вами гуртків? Ні, звісно. У нас повчилися біля 80 дітей протягом 2 місяців. Курс був ознайомчий саме для новачків, які ось взагалі ніколи не бачили роботів, взагалі не знали, що вони самі їх зможуть робити, хоч і пластмасових з лего, що таке програмуватимуть у 6-7-8 років.
А у Запоріжжі є ще технічні студії. Ну, це раніше відомі там станції юних техніків. У них є не такі роботи, а вже більш, звісно, складніші. Ну, не зовсім, можливо, роботи, але автоматизовані системи. Там вони з електронних компонентів тих же Arduino роблять, наприклад, автоматизовані системи поливу чи автоматизовані системи «Розумний дім». Це теж елементи. Тобто це все роблять діти? Так, це роботизовані системи, які, до речі, на сучасних підприємствах використовуються, на тій же «Запоріжсталі». Або ми були на екскурсії на тріаді «Сварка». Це одне з запорізьких підприємств, де ми бачили роботозварювальника справжнього. Діти взагалі були здивовані. Кажуть, на Моторсічі є ще такі, а взагалі вже навіть у Запоріжжі з'являються перші роботи. Багато серед ось таких от юних винахідників дівчат? Чи це більше така чоловіча професія? Ви знаєте, я вам скажу, що дівчат досить таки. Ми спершу дівчат залучали, пояснюючи, що давайте йдіть, дівчата, тому що ви зможете особливо програмувати. А коли до нас приходили ректор, наприклад, і бачив дівчат за тверткою в руках, він взагалі дивувався. Але ми побачили, хоча ми раніше давно знали так, що дівчата зовсім не дурніші за хлопців, просто звикли, що дівчина вона з лялькою, а дівчина може чудово програмувати. І на що дівчата програмують? Дівчата, звісно, більше любили конструювати та програмувати такі ось, наприклад, ті ж бджоли, або пташки, або просто, якщо це був робот Волі, то він був з квіткою. Ну, все-таки дівчата люблять естетику. Естетика, так. А є якийсь такий винахід, якийсь робот, який вас особливо вразив чи здивував на цьому фестивалі? Чи, можливо, вже час його патентувати? Ну, таких ось винахід. Прямо, мабуть, дуже сподобалося і дістала перше місце. Саме винахід станції юних техніків, ну це вже не діти, їм там вже майже 16 років, вони розробили саме оцю ось систему «Розумний дім», яка там уже підключена до води, до електрики, і вважайте собі такий штучний інтелект, який керує будинком, як у творах Бредбері. Ну, таке вже серйозний винахід. Так, навіть цікавилися люди дізнатися про цей винахід. А так, діти побачили, що це можливо, взагалі дізналися, з чого складаються роботи. І взагалі було велике здивування багатьох відвідувачів, коли побачили, що фестиваль робототехніки в Запоріжжі нарешті таки є. І для першого разу немалий. Плануєте ще, можливо? Плануємо. Але фестиваль, мабуть, частіше, ніж один раз на рік, не варто проводити. Але можу сказати, що дуже багато батьків, сказавши, що літньої школи робототехніки якось дуже замало, хотілося б продовжувати навчання. Діти тобто тільки буде увійшли в смак. Можливість показати свої винаходи. Так. Отже, фестиваль робототехніки вже потішив любителів новітніх технологій. А ось чим скрасити дозвілля поціновувачам культурно-мистецької діяльності, розкажуть мої колеги, автори рубрики «Афіша». П'ятнадцятого жовтня у Палаці культури «Дніпроспецсталь» відбудеться шоу «Фіксики. Рятівники часу». Захід розпочнеться об 11:00. Квитки питайте в касі. Єдина в Україні виставка рослин хижаків і мешканців джунглів. Побачити рідкісні рослини, а також нагодувати їх можна кожного дня о 10, 15 та 18 годині. Виставка триватиме до 17 жовтня включно. Запорізький цирк запрошує усіх на проект «Козацькі забави». У програмі ви побачите веселих, спритних акробатів на батуті. Також у шоу приймають участь і дресировані тварини. Тож малеча не буде сумувати. Кожної суботи та неділі о 12 та 16 годині. Квитки питайте в касі. Тетяна Жавжарова, організаторка фестивалю Green Robo Fest, моя гостя сьогодні. Тема нашої розмови – робототехніка та її популярність у Запоріжжі. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, фестиваль вже відлунав, а що далі робити учасникам? Які у них є перспективи? Саме в тих, хто вже продемонстрував свої вміння. Ну, всі діти, звісно ж, продовжать навчання у технічних студіях, у гуртках. Але інші діти, які не знали взагалі, що є такі студії технічні, тепер, мабуть, до цих студій підуть навчатися.
майже в кожному районі міста є якась технічна студія. Якщо не робототехніка, то просто електроніка. І можна починати з цього. Можна вдома вчитися програмувати, дивлячись на Ютубі відео. Можна прийти до нас у Запорізький національний технічний університет і потроху повчитися. Ви розповідали, що це не з дешевих задоволень. Чи всі учасники взагалі мають таку можливість? Оскільки це проєкт соціальний, то нам ці конструктори були подаровані. Викладачі у нас влітку працювали як волонтери. Зараз ми теж будемо намагатися залучити волонтерів. Ну, в гіршому разі це буде соціальна якась вартість навчання, тому що ми громадська організація, прибутку з цього отримувати не збираємося. І крім того, Департамент освіти анонсував появу вже в 2018 році ще STEM-центрів. Сподіваємося, що в Запоріжжі буде це. Ну і також Запорізький національний технічний університет зараз займається, наскільки я знаю, акредитацією професії робототехніка. І найближчими роками з'явиться можливість отримати вищу освіту за цим профілем. А чи вистачить і вже наявних роботів, наявної техніки для того, щоб задовольнити потреби майбутніх вихованців? Ой, не вистачить, звісно, не вистачить, тому що, ну, мабуть, якби дати змогу дітям, ну, мабуть, ходили б величезні класи і в кожній школі б, певно, займалися. Ну, поки що немає можливості. Я сподіваюся, що ті підприємці, які, до речі, підтримали наш фестиваль призами, я сподіваюся, що вони також побачили, що воно таке, що за робототехніка, побачать, наскільки воно справді розвиває дітей, що це не просто якісь іграшки, а справжня річ розвивальна, що це майбутні інженери, майбутні програмісти, які потрібні будуть все-таки запорізькому бізнесу. І я сподіваюся, що такі гуртки з'являтимуться при різних школах, при різних вузах. Поки що у нас на фестивалі було було 15 всього-навсього команд. Тобто не таке величезне місто, як Запоріжжя, лише 15 осередків робототехніки чи технічної творчості. До речі, ще два приїжджали із області. Це дуже приємно. З Мелітополя та з Вільнянська. Із Мелітополя навіть із інтерната були троє діток, яким благодійники подарували конструктор. Вони в першого разу приїхали, були дуже вражені. І ще запоріжці будуть готуватися до поїздок у Київ. Дякую вам. Тобто будуть ще далі перспективи і фестивалі, куди так, можна податися? Так, наші міжнародні фестивалі. Рости є, куди і рости. Дякую вам, пані Тетяна, за те, що завітали до нас сьогодні. Тетяна Жавжарова, організаторка фестивалю Green RoboFest, була моєю гостею. Поки ж невеличка пауза, повернемось за декілька хвилин. Дякую. У суді слухається справа номер 13. В залі присутній представник позивача. Хто? Гришин! Гришин! Той самий! Там, де Гришин, там перемога! Міжнародна юридична фірма «Ярослав Гришин та партнери». Не знаешь, чем сегодня заняться? Где выгодно продать авто? Снять или купить жилье? Где найти новую работу? Не знаешь, где продать старое барахло или заказать новые окна? Справочник предприятий, афиша, недвижимость, работа, доска объявлений, автобазар. Не забивай голову! Вся самая полная информация на сайте города Запорожья 061 UA. За даними гідрометцентру, 3 жовтня у Запорізькій області мінлива хмарність, без опадів. Вітер – північно-східний. Температура повітря вночі – плюс 3 та вдень – до 15 градусів тепла. У Запоріжжі мінлива хмарність, без опадів. Вітер – північно-східний. Температура повітря вночі – плюс 4 та вдень – до 13 градусів тепла. Медичний тип погоди, другий – сприятливий.
Дивіться перший інформаційний телеканал Запоріжжя. Завжди поруч. Завжди зручно. Завжди зрозуміло. Завжди тільки актуальні новини. Огляд новин. Щодня нові гості в студії. Відповіді на питання міста. Культурні події. Шедеври вітчизняного кінематографа 20-го сторіччя та багато іншого. Тільки на телеканалі Z. Це акценти, і ми продовжуємо говорити про головні події дня. Їх не здивувати навіть 10-м айфоном. Айтішники з усієї України зібралися у Запоріжжі. У нашому місті відбувся 4-й щорічний IT-форум. Експерти кажуть, робота в цій сфері цікава та затребувана. Які проекти представили цього разу, розкаже наш Леонід Остапенко. До Козак-палацу з'їхали спеціалісти з усієї України. На щорічному IT-форумі показують свої розробки. Наприклад, сучасні літаючі апарати, дрони. Ця модель створена для участі у гонках. Це великі скорості, определені траси, ворота, траєкторії. Вистраюються одновременно там 4 або 8 дронів. На старт і йде на первенство і на правильне прохождення траси. Скорості тут більше 150-200 км в час. Управляється в таких от очках, які одягаються на голову. Тут є камера, передаюча відеозображення. На цьому стенді 3D-принтер. Вони теж набирають популярність в усьому світі. Такі апарати можуть друкувати будь-які об'ємні фігури. Таку техніку виробляють і в Україні. Це повністю наша розробка, тобто стоїть около 30-40 тисяч гривень. При допомозі постійного нанесення розплавленого пластика виходить трьохмірні деталі. IT-технології використовуються і у розвитку міста. Це, наприклад, програма «Безпечне місто». В її рамках в цьому році планують встановити 200 камер відеоспостереження на вулицях міста, а також запустити сервіс «Прозорий бюджет». Там громадяни зможуть дізнатися про міський бюджет та його використання. Але головне на IT-форумі – лекції. Всі вони на різні теми. Це бізнес, дизайн, інтернет-розробка та інші. Собрання тут, скажімо, всіх айтішників з усієї України, з усього, навіть представників міжнародних організацій, міжнародних підприємств, які, в общем-то, в принципі, заказують якісь продукти в Україні, заказують, в тому числі, їх в Запорожжя. От, це так чи інакше, ну, інвестиції в наш город, інвестиції в наші мозги. Ми і в рамках городського совету, да, дуже багато уделяємо тому внимання. От у нас є навіть окремий спеціаліст, который этим занимается. Это и документооборот, это и наши Safe City, да, это те сервисы, которые мы запускаем электронные. Участники форума говорили и про проблемы в галузі IT. Одна из них – кадры. Сегодня мы сталкиваемся как айтишники, как большие промпредприятия и так далее. Это отток профессиональных кадров. Поэтому красной нитью на этом форуме мы будем говорить о том, как замотивировать, оставить и не допустить оттока кадров с города Запорожья. Презентували 10 найкращих проєктів зі всієї України. Організатори кажуть, щороку форум збирає все більше людей. На першому було 800 учасників, цього року вже 3 тисячі. Продовжимо тему у студії з заступником міського голови Валерієм Еделєвим. Вітаю вас. Доброго дня. Валерію Гавриловичу, ну ми вже почули, що був набагато масштабніший цей IT-форум. Можете похизуватись результатами? Можливо, щось цікавеньке було для вас? Звісно. Конечно, да. Вы знаете, с момента принятия решения о том, что в городе Запорожье нужно что-то менять, прошло уже 5 лет. Вот 5 лет назад мы собрались у меня в кабинете, пригласил одних людей, которые занимались в этой сфере, к себе в кабинет и сказал о том, что город Запорожье – это город, где традиционно работают и обучают 5 вузов, технических вузов, которые готовят инженеров. Это научно-техническое направление в городе Запорожье всегда было развито. Это крупные предприятия, крупные вузы, хорошие школы. Выпускники наших школ всегда были желаемые специалистами на многих предприятиях. Пора что-то менять, потому что наш город постепенно становился в город, в котором кроме металлургии нечем было похвастаться. А на дворе уже 21 век, и хотелось бы, конечно, развивать IT-технологии, которые во всем мире сегодня очень динамично развиваются. Як допоміг цьому IT-форум?
Это было основное из условий развития экосистемы в городе. То есть основная задача была развить экосистему для того, чтобы молодежь поняла, что в городе Запорожье можно заниматься не только торговлей в киоском, пирожками на Анголенко, но можно заниматься еще чем-то другим, интересным. Что такое IT-бизнес? IT-бизнес – это наиболее динамично развивающаяся отрасль науки и техники в современном мире. Мы стоим на пороге научно-технической революции. Вот в ближайшие 10 лет, я думаю, будет уже решен вопрос и изобретен научный интеллект, искусственный интеллект, о котором говорит, и это будет именно прорывом, серьезным прорывом. И сегодня самая динамично развивающаяся отрасль экономики – это IT-технологии. Мы не должны быть в стороне, потому что многие выпускники наших вузов, наших школ сегодня работают в других городах. Киеве, Днепропетровске, во Львове, за рубежом, даже в Силиконовой долине есть выпускники города Запорожья. И было принято в городе Запорожье начать с чего? Начать с того, чтобы делать IT-форум, в котором бы можно было, это такая площадка, на которую можно было бы пригласить молодежь, которая бы на этой площадке обменивалась впечатлениями, новыми идеями. Такой IT-форум был создан и проведен впервые 4 года назад, первый. Собрал он 800 человек, хотя многие говорили о том, что если вы соберете 200 человек, то мы снимаем шляпу. Мы собрали 800, это был действительно достаточно обнадеживающий старт. И сегодня уже более 3000 человек на очередном IT-форуме. И заметьте, это все молодежь, это все до 25-30 лет. Всем, кому за 30, уже древние старики были. Поэтому я считаю, это главное достижение нашего города. Это прекрасно. Я уверен, что IT-форуму быть в городе Запорожье. Кстати, очень мало городов, где это проходит. Я думаю, не больше 5 такие форумы, как у нас. И я очень надеюсь, что в дальнейшем они будут только динамічно розвиватися. Можливо, маєте якісь практичні результати? Можливо, ви побачили якісь цікаві проекти, які можна втілити саме у нашому місті? Ви знаєте, IT-форум, він не створений для того, щоб заключати якісь зділки, какие-то еще результаты, это именно создание экосистемы для молодежи. Вот самое большое достижение экофорума – это 3000 молодых людей, заинтересованных глаз, которые с удовольствием пришли на эти форумы. Я уже вижу, что эти 3000 человек – это потенциальные люди, которые будут заниматься в IT-технологиях, причем активно будут заниматься. Они будут теми людьми, которые в IT-бизнесе достигнут каких-то результатов. Почему IT-бизнес сегодня интересен? Прежде всего, это скорый социальный лифт. Это быстрый успех. Если человек вкладывает в свое образование достаточно много сил и стараний, то, пойдя в IT-бизнес, он в достаточно короткий промежуток времени, он может, а, достичь достаточно больших финансовых успехов в виде зарплаты, б, он может сделать большую карьеру и быструю. Посмотрите, сегодня 20-25 лет, люди уже обеспечены финансово, они активны в бизнесе, и они достигают каких-то успехов. Ведь не сильно много вкладывая финансов, для этого много не надо. Нужен письменный стол и персональный компьютер. Сегодня, наверное, практически 80% молодых семей это имеют. В сюжете мы почули, что есть такая проблема, как відтік кадров из Запорожья. Вот именно, это и было тоже одна из задач. Конечно, для создания вот такой экосистемы в городе Запорожье, где можно будет развивать IT-бизнес. И сегодня, ведь посмотрите, неважно, где ты живешь, для того, чтобы работать в IT-бизнесе. Есть отдаленные рабочие места, ты, сидя, может быть, и в Запорожье, и в Токмаке, и в Молочанске, и в Бердянске, можешь реализовать себя как IT-бизнесмен. Для этого не нужно ехать там, в Нью-Йорк или в Лос-Анджелес. Поэтому нужно создать такую систему в городе, в Запорожье, экосистему, где бы комфортно себя чувствовал предприниматель, который занимается этим направлением. Или просто рядовой работник, который работает в IT-бизнесе. Это не только экосистема, которую мы сегодня создаем. Очень много вопросов, связанных с налогообложением. Очень много вопросов связано с давлением на IT-бизнес силовых структур, которые тоже иногда грешат этим. До речи, за податкуванием вы решаете якось? Ну, это проблема, конечно, Верховного Совета. Почему? Потому что вот посмотрите, если я произвожу что-то из, допустим, строительной, я могу в затратную часть поставить и металл, и бетон, и цемент, и многое-многое. А здесь интеллектуальный труд. Я показываю доход, он у меня составляет достаточно большую часть, а в затраты я кроме интеллектуального труда я не могу ничего записать, а ты его не пощупаешь. И когда вот эта вот разница идет в налогообложение, большая часть зарплаты уходит в налоги. Это, наверное, несправедливо и неправильно. Нам нужно брать за образец то, что делают в развитых странах.
Почему не брать, допустим, опыт Соединенных Штатов Америки, Англии, Польши, в конце концов? А у них какой опыт? Вот они в этом плане достаточно хорошо работают, и у них есть другая шкала налогообложения для зарплаты, которая занимается, допустим, в IT-бизнесе. Это создание зон, коворкинг-центров. Это очень большой объем работы, который нужно делать. К сожалению, у нас в городе еще, по всей Украине так, у нас намного лучше, я сразу скажу, чем в других городах, но на сегодняшний день я все-таки считаю, что недостаточно много уделяется этому направлению внимания. А це потрібно робити на рівні держави, чи можливо зробити такі ось центри і у Запоріжжі, на міському рівні? Ну, мені багато спрашують, що потрібно зробити для того, щоб вот було дійсно... От смотрите, простий приклад. Є статистика, яка говорить о том, що аутсорсинг на сьогоднішній день в об'ємі IT-бізнесу Україна займає одне з перших місць, в п'ятерку входить. Тобто наші спеціалісти сьогодні в этом направлении входят в пятерку мировых держав, которые работают в этом направлении, наши айтишники. При этом наша держава занимает там 65-е или 66-е место по объему произведенного продукта. То есть это говорит, что 80% наших специалистов работают на дядю, не на державу, а на кого-то другого. То есть сегодня, допустим, человек, который сидит, ну я условно, конечно, говорю, допустим, в Нью-Йорке, получает некий заказ, находит здесь специалистов на Украине, раздает им по чуть-чуть, они зарабатывают, опять-таки, условно, да, по $1000, а он при этом за него зарабатывает сотни тысяч долларов, получая целый готовый продукт. Это говорит о чем? О том, что, во-первых, мы не можем создать условия работы здесь, IT-компании, это раз. Во-вторых, это говорит о том, что наша экономика на сегодняшний день работает слабо. Вот первая задача, основная задача, это задача заставить экономику, сделать условия, чтобы экономика Украины заработала. Тогда эти специалисты, которые сегодня работают на другие страны, будут работать здесь, у нас в стране, и производить тот продукт, который нужен нам. И в конце концов, этот продукт, делая здесь, можно продавать за рубеж. Міська влада теж користується ж послугами айтішників, і цьому доказ – це про проекти, які у нас у Запоріжжі стартували, це прозорий бюджет, який ми скоро побачимо. Розкажіть про нього детальніше. У нас дійсно город займається цим, большое значення придає цьому, і от у нас є комунальне підприємство, яке в цьому напрямку працює, і це прозоре місце, яке програма, яку ми робимо сьогодні. Це громадний об'єм роботи, який потрібно зробити. І тут IT-спеціалісти, это просто необходимо и будут получать те объемы, которые будем делать мы. Конечно, это большая помощь в том, чтобы IT-бизнес развивался у нас в городе. Я думаю, это будет хорошим толчком, такой динамичный толчок для того, чтобы для развития этого бизнеса в Запорожье. Какие проекты есть уже у нас и чи користуются они все ж таки популярностью среди запорожцев? Можливо, ресурсы, которые наибольше відвідувані є? Які виявилися найпотрібнішими? Ну, здесь, прежде всего, это связанное с... Вот я бы хотел рассказать, кстати, вот мы впервые в городе в этом IT-форуме, вот мы все время ищем новые направления. Мы заработали в направлении работы стартапов. У нас было целое направление, и мы долго думали о том, как же это сделать. С первого IT-форума мы планировали произвести битву стартапов. Это интересно, это динамично и, прежде всего, интересно для малого и среднего бизнеса. В этом году мы наконец-то реализовали это. Опять-таки, все говорили, что это невозможно. В конце концов, мы сделали. Первый приз был у нас порядка $1000. Кто-то первый приз занял, получил. Но это первый шаг и очень мало. Я на IT-форуме повстречался с многими банковскими структурами, которые уже приняли участие в этом IT-форуме. Это и Укрсибанк, и Альфа-банк, еще какие-то банки здесь я уже записывал, не буду искать. Вот. Они приняли участие в этом IT-форуме, и я, переговорив с ними, они сказали, да, нам это интересно, посмотрите, 3-3,5 тысячи человек, молодых людей, которые являются тем сектором, который нас интересует, а они финансируют такие проекты, для них это потенциальные клиенты. Поэтому на следующий год я их заинтересовал, и, возможно, мы увеличим вот этот вот призовой фонд для стартапов до $15 000. Тогда у нас многие молодые люди, еще больше из других городов, приедут сюда. И моя мечта, чтобы не уезжали из города Запорожья, а приезжали в город Запорожье работать. Знаете, мои коллеги поцікавились думкою запорожцев с приводу того, какие интернет-сайты они відвідують найчастіше. Пропоную подивитись результат. Да, раньше пользовался Одноклассники, ВКонтакте и Инстаграм. Ну, вообще все. И там, ну, сейчас уже, не знаю, больше года не заходил. Фейсбук, Одноклассники и все. А чему сам?
Ну, потому что у меня там друзья, родственники. И они в разных странах находятся. Это единственный способ с ними пообщаться и не терять связь. Мне просто скучно, там ничего такого-то. То есть с кем я общаюсь, я и так общаюсь без всяких. Мне не нужны эти игры. Я же не тот возраст, наверное. Рідко користуюсь соціальними мережами. Ну, взагалі українськими стараюсь. Я Фейсбуком. Ну, тоже, да. Ну, да, да, Фейсбук, да. Фейсбук. Ну, что-то международная социальная сеть. Ну, да, охватывает, в принципе, большое количество людей. Кстати, это очень-очень серьезно, и лучше вообще не пользоваться интернетом. Это очень вредно для здоровья, кстати, для вашего. Вы портите себе зрение, в первую очередь, представляете? Как врач-оптометрист, объясню вам это. И всем посоветую, кстати, не пользуйтесь интернетом, это очень плохо. Больше Facebook, ну, мне нравится, там более достоверные вот новости. На сегодняшний день уже как бы нет возможности особенно пользоваться, потому что времени нет. А в принципе, до недавнего времени ВКонтакте, Facebook. Ми почули думку городян, вони віддають перевагу здебільшого соціальним мережам, але, можливо, є ресурси міські, які також користуються популярністю, якщо так, то які з них мають попит? Ну, я не думаю, що в цьому форматі буде цікаво детально розказувати о тих програмах, які сьогодні розробляються містом, але в общих чертах можу сказати. Во-первых, город имеет весьма застарелые все сайты. Это и городской сайт, который требует обновления, и сайты всевозможных департаментов управления, которые тоже нужно обновлять ближе. Потому что очень быстро происходит момент обновления вот теми научными наработками, которые здесь в этой сфере происходят. И сайт, который был основан, допустим, 5-7 назад, он уже морально устарел еще 2-3 года назад. Сегодня громадный объем работы в этом направлении. Любая информация, которая сегодня является публичной, должна быть абсолютно прозрачной и легко доступной любому жителю города Запорожья. Если меня интересует какой-то вопрос, сегодня как происходит? Человека что-то интересует, он пишет запрос в исполком, исполком берет этот документ, расписывает на всех, пока это доходит, там месяцами идет ответ, после чего житель города получает ответ на то, что его интересует. На самом деле сегодня идет работа в том направлении, что целый ряд вопросов, громадный ряд вопросов, которые сегодня интересны жителю города, должны быть в мгновенном доступе. То есть должны быть сайты, должны быть интересные интернет-ресурсы, куда зашел и получил ту информацию, которая тебе нужна. Не надо писать письма, не надо кого-то спрашивать, вот она, информация лежит на поверхности. Ведь она не имеет каких-то секретных доступов. Это уже у планов, это уже у разработки? Конечно, она сейчас разрабатывается, этот вопрос. Второе, это электронный оборот. Посмотрите, сколько бумаги, это целое бумаготворчество. На каждую бумажку мы готовим 5 других бумажек. Сегодня это тоже уже старые вещи, которые нужно уходить, это электронный оборот, электронная подпись, в конце концов. Посмотрите, сколько времени сегодня тратит человек, приходя даже в современные ЦНАПы. Он тоже пишет заявку, он заполняет формы, дает документы, через 3 дня приходит, получает новые. Сегодня есть возможность, и мы уже сегодня это делаем. Вот, например, сегодня во всех ЦНАПах и во всех департаментах по регистрации есть возможность записаться по интернету. Ты приходишь в определенное время, тебя уже ждут, ты заходишь, сразу готовишь. Это большая экономия времени. Раз. Второе. Целый ряд вопросов есть, которые не надо даже приходить. Ведь предприниматели в основном имеют электронную подпись. Он пишет у себя дома, заполняет форму заявки, он ставит свою электронную подпись и сбрасывает его в тот департамент, в то управление, которое должно дать ответ. Получая по электронной почте запрос, готовится ответ. И там же в форме написано, где вы хотите получить письменно, если это требует письменного подтверждения. И вы приходите в назначенное время ЦНАП и получаете уже готовый ответ. То есть опять-таки экономия времени. Куда ни пойди, везде есть применение современным IT-технологиям, которые в значительной степени сокращают время, человеческий ресурс и позволяют в значительной степени сэкономить количество тех же чиновников, которые сегодня работают в органах местной власти. Чи ви задоволені особисто результатами IT-форум? Конечно же, да. Я глубоко уверен, что IT-форум должен быть. Экосистему города Запорожья IT надо развивать. Это наше будущее. Посмотрите на ту молодежь, которая пришла сегодня. Мы сегодня стоим на пороге третьей
научно-технической революции, которая вот прошла буквально у нас у всех на глазах, от персонального компьютера, который был изобретен в 70-е годы, до нашего времени прошло не так уж много времени. Поэтому сегодня, я думаю, мы уже живем в будущем. Если еще вчера это было научная фантастика, сьогодні це реальність. Дякую, що завітали сьогодні до нас. До побачення. Спасибо. Щойно ми спілкувалися з Валерієм Еделєвим, заступником міського голови. А на цьому акценти завершуються. Побачимося завтра. Ми вже шукаємо для вас актуальні та цікаві теми.